Міністерство охорони здоров'я затвердило єдину медичну довідку, яку мають отримати майбутні першокласники для вступу до школи. У 2023 році МОЗ затвердили єдину форму для вступу до першого класу 08600. Це форма, номер довідки. Ви звертаєтеся, кожен пацієнт, ну або першачок, батьки з першачком, мають звертатися до свого сімейного лікаря, який надає цю довідку. Для проходження цієї довідки він оглядає, як фізикальне обстеження робить антропометрію, гостроту зору визначає і всі далі інші клінічні і фізичні, якщо треба якісь фізикальні обстеження, він уже сам призначає їх для цієї дитини. Батькам майбутніх школярів не потрібно проходити огляд у різних спеціалістів, а отримати необхідний документ можна у сімейного лікаря. Вони так само мають іти до найближчої їм чи амбулаторії звертатися і там уже або укладати декларацію, або можуть у того там в лікарі, ну скоріше всього їм треба буде вкласти декларацію і так тоді так само цю отримувати довідку. Їм треба буде щеплення, щоб вони мали, якщо будуть мати якісь дані з собою, якісь матеріали, або все в нас є в системі, тепер нова наша система по НСЗУ і все можуть побачити наші лікарі. Медичні огляди для зарахування дитини до дитячого садка або школи є обов'язковими. При цьому для отримання довідки в дитини повинні бути щеплення, згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Обов'язково повинні бути і лабораторні обстеження так само. І має бути вивчений календар щеплень, тому що діти до першого класу мають ще дозакінчувати свій профілактичний календар. КПК, корпоратит краснуха, також АДП і поліоміелітна. Це то, що приходить, і дивляться, що в нього, якщо є якісь прострочені або недовиконані вакцини, вони це оглядають. І після цього видається, після всього збору анамнезу і всіх проведених обстежень, всього видається ця довідка, узагальнення. Так, лікарі розповідають, що зараз батьки майбутніх школярів вже починають звертатися до сімейних лікарів за отриманням довідки та наголошують, що не варто зволікати з отриманням необхідного документу. Взагалі-то в нас школа виклала термін, що до кінця червня місяця треба було довідки занести в школу тих дітей, які подали заявку на перший клас. Тобто термін більше залежить від навчального закладу. Тобто як приймають документи навчальні заклади. Пишемо довідці дитини на щеплення і вже на розгляд школи. Чи ця дитина буде ходити в школу, чи ця дитина буде на індивідуальному, чи ця дитина буде на онлайн. Дитина може пройти огляд у будь-який час протягом року, не тільки влітку. Медичні довідки, що були видані до 1 жовтня 2023 року, вважаються дійсними протягом року. Завжди потім найбільше навантаження йде на кінець літа, як кажуть, на серпень місяць. Всі хочуть потім зразу отримати, але б я казала, що всім треба активуватися і скоріше вже проходити ці всі обстеження і вакцинуватися, тому що там теж саме має бути проміжок між вакцинаціями, тому треба їм приходити вже. Поодинокі вже приходять, звичайно, батьки проходять, так само і ця довідка дійсна один рік, вона на протязі року дійсна, і з іншими школярами так само треба приходити на обстеження.